Ми сьогодні з вами поговоримо про ті зміни, про ті трансформації, які відбуваються в системі охорони здоров'я, для чого вони робляться, що очікувати сьогодні пересічному громадянину, пацієнту, який попадає до лікувального закладу, і чи це є послідовно, логістично, стратегічно те, що ми розпочинали до військового стану. Тому я хотів би все-таки вернутися до того історичного, розказати, що відбулося в системі охорони здоров'я. Система охорони здоров'я змінилася. Система охорони здоров'я відійшла від тих радянських стереотипів, які були. Тобто вона фінансувалася на ліжко, на кількість людей і таке інше. Змінилися повністю принципи, підходи до фінансування і до надання медичної допомоги. Всі ми є свідками того, що відбулося. Це пройшло розмежування первинного і вторинного рівня, створені центри первинної медико-санітарної допомоги, які стали окремими медичними структурами. Ніхто не вірив, не розумів і говорив, як це можна буде віддалим населеним пунктом передавати інформацію, подати декларацію, бо немає інтернету, немає комп'ютерів, немає все. Все це система охорони здоров'я пройшла і проходить далі. Якщо ми говоримо про те, що люди не будуть заключати декларацію, не хватає сімейних лікарів, то цифри сьогодні говорять про те, що 90% громадян наших, мешканців території, вони впали декларацію. Всі ми пам'ятаємо з вами, коли ми говорили про перинатальну акушерську допомогу. Ми говорили, як ми позакриваємо пологові стаціонари, реорганізуємо у жінки, як же жінка буде народжувати віддалену населену жінку. То ця система, зміни в цій системі відбулися, вони тільки відбулися на більш якісну, доступнішу, професійну, кваліфіковану медичну допомогу. Всі ви знаєте будівництво перинатальних центрів, як це відбувається, що це робиться. І головний такий критерій оцінки цьому є – це показник малюкових втрат. Вони є низькі на території Полтавської області. Всі ми думали, говорили з свідками, що там злиття лікарень, перетворення лікарень і створення комунальних неприбуткових підприємств. Так, це дуже великий крок, дуже велика відповідальність, яка відбулася, але ми перетворилися, лікувальні заклади перетворилися в комунальні неприбуткові підприємства. Всі ми пам'ятаємо, як ми виконували пілот щодо розрахунків вартості на території Полтавської області і вартості послуги, їх акумулювання, тобто по одинакових видах надання медичної допомоги. Все це теж відбулося, і ніхто не вірив, я думаю, не був свідомий, що буде працювати державний замовник, Національна служба здоров'я України, яка сьогодні працює, працює повних сінах, на мій погляд. Так, є деякі питання, виникають, але це робочі питання, які потрібно врегулювати. Всі сьогодні комунальні неприбуткові підприємства працюють з Національною службою здоров'я. Зрозуміло, є визначено, що орган місцевого самоврядування допомагає лікувальному закладу, а все остальне – замовником цих послуг, контролю якості цих послуг, моніторингу, відповідність до стандартів і протоколів, наявність персоналу, наявність обладнання і таке інше. Все це сьогодні контролюється Національною службою здоров'я для відповідних пакетів, які є на сьогодні. Війна внесла свої корективи, задачі перед закладами охорони здоров'я трошки є іншими, але вони все одно працюють в рамках чинного законодавства, яке на сьогодні.